Кожен державний службовець, а також громадяни, бачать переваги використання інноваційних технологій. Адже руйнуються бюрократичні стіни, пришвидшуються процеси, зменшується паперова тяганина, підвищується довіра до державних органів. Зворотній бік цієї медалі – виникнення додаткових можливостей для шахраїв та хакерів. Від масштабних атак на мережі, сайти та бази даних до типових шахрайських дій, шантажу та дезінформації в інтернеті. Натомість дотримання елементарних правил кібергігієни допоможе вберегти себе та організацію, в якій ви працюєте. Використовуйте надійний пароль, оновлене ліцензійне програмне забезпечення та двофакторну аутентифікацію. Статися обачно до чужих флеш-носіїв. Розмежовуйте канали особисто та службового листування. Але не лише власна кібергігієна захищає у кіберпросторі. Національне законодавство закріплює відповідальність за правопорушення в інтернеті. Найчастіше громадяни мають справу зі спробами фішингу, а правопорушники сподіваються, що про їх злочини не стане відомо компетентним органам. Не допомагайте байдужістю, повідомляйте до кіберполіції. Шахраїв чекає відповідальність до 8 років позбавлення волі. Незаконне збирання та поширення персональних даних, набридливі дзвінки від колекторів із використанням вашої персональної інформації передбачають покарання. Кримінальний кодекс закріплює відповідальність також за створення вірусів та іншого шкідливого програмного забезпечення, їх поширення. Несанкціоноване втручання у роботу інформаційних систем, комп'ютерів та мереж також передбачають відповідальність. У разі спрямованих атак на вас, компанії чи державні органи, нетипові ситуації у мережі, не залишайте їх без уваги. Згадайте про правила кібергігієни і повідомте компетентні органи. Захищайте свої права, не порушуйте права інших.